знаходиться серце чернівецького Євромайдану. І кожен, хто тут проходить, має свою хроніку відчуттів, пов'язану з цим місцем. Хроніку відчуттів Євромайдану українських письменників надрукували в цілому збірнику есеїв. Окрім Юрія Андруховича, Сергія Жадана, Юрія Іваничука, своїми відчуттями поділились і Тарас Прохасько та Іван Ципердюк, які презентували цю книгу в Чернівцях. Вартість книжки є, власне, не в тому, що це є тепер, ми можемо там собі якось відтворювати історію чи ще щось, а в тому, що були зафіксовані ті емоції, ті відчуття, які переймали всіх нас. І не тільки авторів, а і багатьох людей України. Ця історія для багатьох людей, вона була і є вибором на все життя. І вона підтверджена не просто рядками у книжках. На обкладинці дівчина з зав'язаними очима, яка зашиває прапор нашої держави. Упорядники зазначають, ця дівчина об'єднує Західну і Східну Україну. Заради чого можна дізнатись, лише прочитавши книгу.